Інформаційні підсумки п'ятниці, 27 січня. До вашої уваги, вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Світло для громад. Представники регіонального відділення Асоціації міст вимагають збільшення лімітів електроенергії для області. Бонус за творчість. Викладачам мистецьких закладів та їхнім вихованцям вручили сертифікати на отримання стипендій міського голови. Пам'яті жертв Голокосту. У Хмельницькому запалили свічки та помолилися за душі вбитих і закатованих євреїв. У Хмельницькому провели в останню путь героя Василя Сіргуна. У перші дні повномасштабної війни чоловік пішов до війська добровольцем. Воював у 24-й окремій механізованій бригаді. Востаннє виходив на зв'язок 12 вересня. Лише за 4 місяці аналіз ДНК встановив – Василь Сіргун загинув. В лютому йому виповнилося б 60 років. Героя поховали на Алеї Слави у Раковому. Життя може дати дітям кожний, а віддати за дітей не кожен може це зробити. Це людина з великої букви. Я поки його шукала, скільки метарств пройшла. Я 8 віршів написала про нього. Останній раз спілкувалася 12 вересня. З донькою ми об'їздили кругом і Яворів, і Львів, і де ми тільки, і Київ, де ми тільки не кидались, де ми не були. Але, на жаль, територія була не наша, під орками. І ворога на сьогоднішній день в мене немає. Ворог – це кацапи, це Росія. Щоб вони виздихли, щоб така нація взагалі не существувала. Він завжди був патріотом. Навіть коли були майдани, він був на тих майданах в Києві. Він сидів, як побачив, що почалась війна, 24 числа він зразу пішов в військкомат. Спочатку він навіть не сказав, що він туди пішов. Завжди в гарячих точках, і від Донецька, і оце от до Херсона. В Херсонській області він загинув. За весь цей час жодного разу його не відпустили на ротацію. Я його так і не бачила з 27 числа. Василь служив разом з моїм чоловіком в 24-й бригаді. Довго його шукали. З речима був блокнот, і в блокноті був номер мого чоловіка. Так свята ще з моїм чоловіком почала спілкуватися, а потім вже попросили мене зробити кліп з його фотографіями. Чому ми заспокоєні душі спочила, раба Божо, воїна Василія, що життя віддав за своє захищаючи Україну. Мріяв, щоб дітки були щасливі, щоб дати їм гарне майбутнє, щоб допомогти у всьому. У нього троє дітей. Він пішов добровольцем перші ж дні. Робили ДНК, чекали от до цієї пори, він був у Морзі Миколаєві. Він настільки порядний сім'янин був, що просто не виявляєте. Він по хатній роботі допомагав і не дочекався, що буде тестем, свекром, дідусем. Хай вже скоро прийде перемога, і ми не будемо так зустрічатись. У Хмельницькому вшанували пам'ять жертв Голокосту. Біля меморіального знаку, що на вулиці Вайсера, 15, сьогодні десятки хмельничан запалили свічки та помолилися за вбитих і закатованих у гітлерівських концтаборах. Тільки у нашому місті в роки Другої світової війни нацисти розстріляли понад 153 тисячі євреїв. Юхому Думуру було 6 років, коли він з батьками втікав від переслідувань. Евакуюватися з рідного села не вдалося. Переховувались у родичів на Вінниччині. Моє щастя моєї сім'ї було то, що там були румини, а в руминах не було дано дозвіл розстрілювати євреїв. Пан Юхим пригадує, тоді, в часи Другої світової, усіх чоловіків-євреїв, якщо не вбивали, то вивозили на виправні роботи. Його батько врятувався завдяки тому, що ховався у підвалах. Сама більша біда була голод зі сторони українців, християнів. Вони що могли
то приносили, мінялися, вони нам якусь картошку принесли, ще другі, бабушка що-то давала їм. Ми вижили із-за того, що мій дідусь працював на маслобойці. Чоловік розповідає, багатьох його родичів, які не змогли виїхати чи сховатися, нацисти розстріляли. 82 роки тому на цьому місці тисячі євреїв пройшли пекло гетто. Воно тривало 450 днів. Це страхітливі умови бараків, зруйнованих домів, зовсім не маючи їжі, маючи якісь, може, воду, навіть воду, і то їм давали по якимось часам, коли вони вже йшли в гетто, точніше на розстріл, котрий відбувався в стороні Вінницького шосе, біля Лєзнєва, по вулиці Сільськогосподарській. Вони вже інкотрі навіть хотіли смерті, тому що вони вже були майже мертві люди. Лише на території Проскурова окупантами було розстріляно та закатовано понад 153 тисячі людей. У Кам'янець-Подільському понад 20 тисяч євреїв, які були біженцями з території Закарпаття, з території Угорщини, були розстріляні в 41-му році. Нам відомі трагедії, катастрофи на території Дунаєвецького району, де відбувалися масові розстріли населення, де людей в печери просто максимально сильно заводили, кидали вибухівку і гинули. Під час Другої світової війни було знищено приблизно 6 мільйонів євреїв. Нині, у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, хмельничани запалили свічки та помолилися за душі невинно вбитих. Олександра Семенюк, Валерій Тилиховський, новини міста. Меморандум про співпрацю підписали Хмельницька міська рада і швейцарська організація «Медеїр». В його рамках іноземці безкоштовно відремонтують або замінять вікна тим містянам, чиї домівки – постраждали від російського ракетного обстрілу 31 грудня. Нагадаємо, тоді пошкоджень зазнали 64 квартири. Крім цього, меморандум передбачає підтримку вимушених переселенців, які проживають у Хмельницькому. Подробиці у наступному сюжеті. Меморандум про співпрацю підписує Хмельницький міський голова Олександр Семчишин з представниками швейцарської організації «Медеїр». Документ передбачає надання допомоги внутрішньопереміщеним особам, які проживають у Хмельницькому. Це питання гуманітарної допомоги, соціальної допомоги, соціалізації цих людей, психологічної допомоги і так далі. Ну, але окрім того, «Медеїр» ще дуже активно допомагає тим громадам, які потерпіли збитки, матеріальні збитки від терористичних ракетних атак не до держави Російської Федерації. 31 грудня рашисти ракетами обстріляли Хмельницький. Внаслідок теракту загинула одна людина, восьмеро опинились на лікарняних ліжках. Пошкоджень зазнали і домівки хмельничан. Частину вікон, які дерев'яні, склили, власне, знову ж таки, для людей безкоштовно. Ми силами управляючої муніципальної компанії «Дубова», яка і обслуговує ці будинки. Хочу також подякувати тим людям, які власними силами самостійно, не чекаючи допомоги, буквально там в перші дні так само перемонтували, поміняли, засклили власні вікна. Тобто це спільна робота. Загалом пошкоджень зазнали 120 вікон вище з 24 квартирах. Працівники УМК «Дубове» обстежили помешкання, сформували список потреб та передали представникам організації «Медеїр». Усі роботи іноземці виконують безкоштовно. В когось це одне вікно, в когось два, в когось три, в когось заміна скла в вікні, в когось заміна повністю вікна, в когось заміна фурнітури, там завіс, наприклад, злетів, треба завіс поміняти. So, Medair has come to... Medair – це організація, яка займається допомогою для тих, хто дійсно потребує її. Наша основна діяльність полягає в тому, щоб дійсно допомогти цим людям зрозуміти, що вони не забуті, і що вони цінуються, і що ми їх бачимо і готові їм допомогти. Це не перша допомога, яку надає швейцарська організація. Раніше вони облаштували тимчасові помешкання для вимушених переселенців у Хмельницькому політехнічному коледжі. Олександра Семенюк, Валерій Тилиховський, новини міста. Збільшити доведені ліміти споживання електроенергії для громад області вимагають члени Хмельницького відділення Асоціації міст України. На першому цьогоріч засіданні понад 40 учасників підтримали такі звернення до Міністерства енергетики та «Укренерго». Наразі ліміти не перевищують 50% від потреби. Також обговорили законопроєкт про містобудування та реформу лісової галузі. Ірина Ріон продовжить.
Доведені «Укренерго» ліміти споживання електроенергії для громад області наразі становлять менше 50% від потреби. Після останніх обстрілів, об'єктів критичної інфраструктури та негоди енергетики продовжують відновлення генерації. Тим часом ліміти для результативної роботи громад критично низькі. Про це йшлося під час першого цьогоріч онлайн-засідання Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Територіальні громади не впливають ніяк взагалі на енергопостачання. Це одна з тих послуг, яку територіальні громади не забезпечують. Ми звернулися до відповідальних структур, це насамперед ДП «Укренерго», це Міністерство енергетики з вимогою переглянути ліміти для Хмельницької області, забезпечити більшу кількість лімітів, щоб Хмельницьке обленерго могло ними розпоряджатися і аби ми не перебували в критичній ситуації. Дійсно, ці ліміти сподіваємось отримувати вже, власне, до кінця цього тижня. Звернення ухвалили понад 40 членів Асоціації міст. Надіслали вимоги в Міністерство енергетики та «Укренерго». «Хмельницькобленерго» запевнили, незалежно від доведених лімітів на область, складатимуть графіки таким чином, щоб відключення споживачів тривало не більше 4 годин поспіль. На засіданні асоціації також обговорили законопроєкт реформи сфери містобудування. Він був ухвалений Верховною Радою в грудні 2022-го. Вже неодноразово громади формат цього законопроєкту, який ухвалений, засуджували. В громад забирають контроль, тому що з цього процесу повністю забирають громадських активістів. НАЗК бачить в тому корупційні ризики, спілки архітекторів бачать в тому теж велику частину проблем і ризиків. Петицію з вимогою накласти вето на законопроєкт підписали понад 42 тисячі українців, серед них представники громад Хмельниччини. Обговорили і недоліки реформи лісової галузі, запропонували за бажанням громад залишити ліси в комунальній власності. Члени Асоціації міст також наголосили на необхідності переглянути розподіл освітньої субвенції для громад. Багато громад бачить тому великі загрози, бо навіть по січню не змогли в повному обсязі забезпечити виплату заробітних плат освітянам. Є загроза в оптимізації навчальних закладів, особливо по малих і середніх громадах. Тому теж вимагаємо, в принципі, держава виконувала свої функції і забезпечувала освітню субвенцію в повному обсязі, тому що виплата заробітної плати освітянам – це функція держави винятково. За підсумками засідання, звернення направили до народних депутатів та профільних міністерств. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, новини міста. Кращим викладачам мистецьких закладів та їхнім вихованцям вручили сертифікати на отримання стипендій міського голови. Призначають їх щорічно. У 2023-му 14 дітей щомісяця отримуватимуть по 3350 гривень, а 20 митців та викладачів – понад 5 тисяч гривень. Аліна Косарева, розповість більше. Школярка Надія Кузь уже 8 років займається музикою. За свою плідну працю та здобутки на мистецькому фронті отримала бонус – стипендію міського голови. Це моя друга стипендія, я дуже щаслива. Не думала, що мені цього року дадуть. Війна, я думала, взагалі не будуть давати. Ну, я дуже задоволена. Я займаюся бандурою, це український народний інструмент. Я дуже багато працювала, їздила на всякі конкурси. Ця стипендія мене, мабуть, надихнула, щоб ще більше займатися. Стипендію за вагомий вклад у культурний розвиток міста отримала і головна режисерка Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк. Завжди приємно отримувати нагороду, а якщо це, в принципі, для міста найвища нагорода, тому що це стипендія міського голови в галузі режисури саме в мене, то ну це ще надзвичайно приємніше. І це стимулює дійсно працювати, дійсно допомагати Збройним силам України, тому що, в принципі, наразі всі наші заходи, вони спрямовані на благодійність, на того, щоб підтримати переселенців наших, які проживають в нашій громаді, і, відповідно, допомогти Збройним силам України і наблизити нашу перемогу. Загалом цьогоріч відзнаки отримали 14 вихованців мистецьких шкіл, а також 20 митців та викладачів. Такі грошові виплати призначають щорічно, а отримуватимуть їх стипендіати щомісяця впродовж року. В минулому році у нас було 50% від мінімальної зарплати для викладачів і митців і було 25% від мінімальної зарплати для учнів. Цього року в нас 75% для викладачів і митців і 50% для учнів. Ну і треба зважати на те, що і розмір самої мінімальної заробітної плати, він теж з 1 січня зріс. Ми спеціально прив'язуємо до мінімальної зарплати, щоб у випадку зростання мінімальної зарплати зростав і розмір стипендій. Відтак цьогоріч діти-стипендіати отримуватимуть 3350 гривень щомісяця, а відзначені митці та викладачі – понад 5 тисяч гривень.
Мистецтво має фінансуватися адекватно, воно не має фінансуватися за залишковим принципом. І тут насправді є дуже правильною, я сказав би, золотою і взагалі там безкомпромісною фраза Черчилля: якщо ми не фінансуємо культуру, то за що ми тоді воюємо? І сьогодні два викладачі мистецьких закладів отримали стипендію. Це два викладачі, які мобілізовані, воюють в лавах Збройних сил України. Аліна Косарева, Валерій Телиховський. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних вам вихідних.